Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. В Миколаїві стартував прийом документів для участі у програмі «Громадський бюджет». Кожен, хто має ідею щодо покращення благоустрою міста або вирішення соціально важливих питань, може спробувати отримати фінансову підтримку із міського бюджету на їх реалізацію. Заявки приймаються до 24 травня. Проекти можна подавати як в паперовому, так і у електронному вигляді. Це може зробити особа, якій виповнилося 14 років. В Миколаєві це вже друга програма громадського бюджету. Є перелік тих умов, під що громадський проєкт не фінансується. Да? Це, зокрема, це, якщо проєкти носять комерційний характер, і що проєкти вже зазначені у якихось цільових програмах на наступні 2 роки, якщо планується реалізація проєктів на землях або установах, які не належать до комунальної власності. Ознайомитися із повним переліком обмежень, умов та структури проєктів можна на офіційному сайті міської ради. Проєктні рішення поділяються на 2 категорії – малі – до 200 тисяч та великі – до 1 мільйона гривень. Програмою про громадський бюджет на проекти, які плануються реалізувати в 2019 році, прописано 12 мільйонів гривень. Тобто вона збільшена на 10% порівняно з минулим роком. Перед тим, як проєкт розгляне спеціальна комісія, його має підтримати не менше 10 осіб, після чого відбудеться процедура оцінки і врешті голосування, в якому братимуть участь пересічні городяни. Цьогоріч підбити підсумки громадського бюджету 2019 планують у вересні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація соціального проєкту «Переможці долі. Театр особливих» відбувся в міському палаці культури та урочистих подій. Юні актори – вихованці Центру реабілітації дітей з інвалідністю «Мрія» та їхні батьки зі сцени розповіли про своє життя. Наталія Бондар зі своєю донькою Катериною усміхнені, в гарних сукнях готові вийти на сцену. Протягом 2 місяців вони вчили свої ролі, тренувались правильно рухатись під час дефіле, створювали з допомогою режисера свої образи. Ми готували, у нас проєкт «Особливі діти», театр особливих дітей, де ми пропонуємо першу нашу виставу, так сказати, називається «Дефілія з нашими дітьми». Ми, як організація «З усмішки дитини», дітей-інвалідів і батьків, зібралися і створили такий театр для особливих діток. Катерина спробує глядачам розповісти, яка в неї матуся, але на камеру трохи соромиться. Учасників, батьків та дітей у документальній виставі задіяно 13 пар. В костюмах маленьких принцес та принців, а мами вбрані як королеви, вони очікують початку вистави. Працювалось дуже легко, вони неймовірні, вони чудові. Немає в них ніяких особливостей, вони такі, як і інші. Ми дали можливість дітям відчути те, що вони можуть бути акторами, мами можуть бути актрисами. Ви знаєте, проєкту всього 2 місяці, але ми бачимо, який відбувся прогрес. За 2 місяці вони стали дійсно іншими. Організатори і режисери захід виставою не вважають. У процесі репетицій змінили формат і навіть назвали не вистава. Говорять, що це шанс дитині з інвалідністю довести оточуючим, що вона може бути успішною. А зміст її дуже, дуже простий. Кожному з нас в житті хочеться бути успішним, кожному хочеться мати увагу суспільства, його схвалення. І кожен іде по цьому шляху так, як він вміє, як йому спадає на думку. І в кожного з нас на цьому шляху є перешкоди. Але не секрет, і напевно ви зі мною погодитесь, що чи не найбільше перешкод на цьому шляху зустрічають діти з інвалідністю та їх сім'ї. Що відчувають батьки, виховуючи особливу дитину, мами намагались передати через вірші. Подаріть йому любов. Він не буде в долгу перед вами. Він грає, упрямо шаліт, але ви б його щедро віддали. Танок у виконанні юної актриси, дефіле, на яке мами вийшли разом з дітьми, не залишили байдужими глядачів. Дехто в залі не зміг стримати сліз. А 12 квітня велика прем'єра заходу «Не вистава» відбудеться в Одесі в рамках 5-го фестивалю творчості дітей з особливими потребами «Під крилом ангела». Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось менш ніж як за півгодини. Залишайтесь з нами.